Це відео знято в 2015-му в Мар'їнці. Там Роман Мироненко, тоді боєць роти спеціального призначення «Скеля», брав участь у бойових діях. Зараз він служить у спецпідрозділі Нацполіції полку «Київ», живе в столиці. Родом Романа з Запоріжжя, тож житло доводиться винаймати. У 2016-му вирішив побудувати власне і як учасник бойових дій подав документи на отримання земельної ділянки. За Земельним кодексом України кожен громадянин має право безкоштовно отримати ділянку із земель державної або комунальної власності. А за законом про статус ветеранів війни, учасник АТО має отримати її в першу чергу. Роман вирішив оселитися на Київщині в місті Буча, але міська рада відмовила йому у виділенні землі. Вот здесь, на этом месте, хотел бы построить дом. Подали документы на выделение территории как участнику боевых действий. То есть семья, маленький ребенок, съемная квартира. Родители мои проживают вместе со мной. То есть очень тяжелые квартирные условия. Посмотрите, вот дом. Уже постройки готовы, введены, так понимаю, в реестр. Почему бы я не мог себе построить здесь жилье? Рішення міськради Роман вирішив оскаржувати і звернувся до Ірпінського міського суду. Там бучанських чиновників зобов'язали повторно розглянути питання. Однак Роману знову відмовили. Адвокат ветерана Богдан Ружицький розповідає, рішення неправомірне, тож вони знову звернулися до суду. Ми просимо, щоб сам суд надав нам дозвіл на оформлення зазначеної земельної ділянки. У зв'язку з тим, що орган місцевого самоврядування, в даному випадку Бучанська міська рада, вже неодноразово порушує права і з формальних підстав відмовляє у задоволенні його клопотання. Голова Бучанської координаційної ради з питань АТО і член міського виконкому Анатолій Кушнарчук розповідає, спочатку потрібно забезпечити ділянками бучанських ветеранів. В пріоритетності стоять сім'ї загиблих, інваліди, які втратили кінцівки. Потім ідуть жителі нашого міста Бучі, а потім ідуть вже всі інші люди, які звернулися з інших міст. Повірте, що нам краще мати проблеми з іногородними людьми, які звертаються сюди, аніж зі своїми. Землю в Бучі своїм ветеранам дійсно дають. Про це розповідає голова Бучанської спілки ветеранів Олександр Бойволюк. Торік він і сам отримав ділянку. Участь в бойових діях не дає землю. Ми отримали позачергове право на реалізацію нашого конституційного права. І нашими бійцями, їхніми родинами отримано 73 земельні ділянки. Навіть після того, як ви отримали землю, потрібні ще кошти на те, щоб звести будинок і приєднати комунікації. Тому дехто звертається до приватних будівельних фірм, які пропонують обміняти землю на квартиру, наприклад, ось у такій новобудові. Василь Яцюк, керівник фірми, що будує житло для ветеранів в Бучі, розповідає, навіть якщо продати землю, грошей на те, щоб звести будинок, не вистачить. Тож варіант з обміном – гарний вихід. Ринкова вартість тут землі – 1,5–2 тисячі доларів. За 20 тисяч доларів збудувати собі будинок – це неможливо. Ми оцінили їхню сотку землі у 5 тисяч доларів. На 7 соток загальної території – це 35 тисяч доларів. А це адвокат Євген Нікулін. Розповідає, його брат, учасник бойових дій, також мав проблеми з отриманням землі. Обращався з заявленнями до Київської міської ради про отримання участків землі. Нам відповідь був такий, да, участків землі в Києві немає. И даже не рассчитывайте на это. Фактически на сегодняшний день выданы участки земли в Киевской области очень много. Но в чем проблема здесь? Это участки земли для индивидуальных бизнесов, на которых не подведено ни электричество, ни вода, ничего, никакие коммуникации. А на цих кадрах ветеран АТО Віктор Решетніков зі Львова. Службу проходив, зокрема, під Щастям на Луганщині. Після ротації пішов у відпустку. Під час відпустки в мене боліла спина, я звернувся до лікарів, де мені діставали хворобу. В січні місяці я вже звернувся в військовий госпіталь, де мені поставили діагноз, і на підставі якого мене визнали непридатним до проходження військової служби, оскільки внаслідок переохолоджень, навантажень, а також складності служби. Лікарі поставили діагноз – хвороба Бехтерєва, запалення суглобів хребта. Віктор отримав третю групу інвалідності. Зараз він мешкає в однокімнатній квартирі. Тут я сплю, дружина, тут донька, тут старший син, бо він вищий, 13 років. І от зранку встаю, з'їв таблетки, там в мене все складається. 5-10 хвилин, і тоді через них лізу, щоб їх не розбудити. І там вже туалет, кухня, попити, перекурити з утра. За словами Віктора, місцеві служби соцзахисту подали його документи на отримання квартири відповідно до постанови Кабміну про надання житла ветеранам АТО, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. Саме під цю категорію підпадає Віктор із своїм захворюванням.
Торік Львівська обласна адміністрація придбала трикімнатну квартиру для Віктора, однак йому її не віддали. Чиновники розпочали перевірку, чи дійсно ветеран захворів під час бойових дій на Сході. Це проходження військово-лікарської комісії в день мобілізації, що я абсолютно здоровий. Це на те, що мені заявляють, що я хворів до того і скрив. Я дітям заанонсував, що ми вже на Новий рік будемо наконець-то ялинку поставити, бо тут ми її фізично не можемо поставити. І маємо. Сьогодні день народження в дитини, і тут його не справиш. А на кафе грошей нема. Ми відправляли інформаційний запит до Львівської обласної адміністрації, однак за тиждень нам так і не відповіли. Пояснити причину, чому Віктор не отримав квартири, погодилися в міськраді. Квартира для Віктора Решетнікова, вона є придбана за кошти державного бюджету, але ми отримали низку листів стосовно того, що відбувається службове розслідування стосовно осіб, які готували документи по включенню його в цей список. Ми маємо лист від голови ОДА. Якщо він законно потрапив в цей список, то ця квартира буде йому закріплена. От ситуація стане на сьогодні. У Міністерстві соціальної політики розповідають, існує декілька програм, за якими ветерани і їх сім'ї можуть отримати житло в першу чергу. На нього мають право сім'ї загиблих бійців, інваліди другої та третьої групи та ветерани АТО, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, за умови, що вони потребують поліпшення житлових умов. Тобто, якщо на кожного члена сім'ї приходиться менше, як 13 квадратних метрів житлової площі. Начальник управління у справах ветеранів та учасників АТО при Міністерстві соцполітики Олександра Тарасова розповідає, а от питання про надання житла ветеранам, які отримали інвалідність через набуте у зоні АТО захворювання, поки що законодавчо не врегульоване. Там чітко сказано, що це учасники АТО, але там причина і зв'язок – це каліцтво, контузія або поранення. Там нема як причинного зв'язку захворювання. І у нас багато було відмов по виплаті цієї компенсації в зв'язку з тим, що людина або померла, або отримала інвалідність в зв'язку з захворюванням. Загалом, розповідають Мінсоцполітики, за останні два роки для ветеранів придбали понад 1000 квартир. Моя. А от Віктору із сім'єю, поки триває розслідування, залишається лише тіснитися в одній кімнаті.